Києві тривають останні дискусії на конференції Ялтинської європейської стратегії, організованої за сприяння фонду Віктора Пінчука. Сьогодні йшлося про окупацію Росією українських територій. Як зазначив спецпредставник США з питань України Курт Волкер, нині головне завдання постійними переговорами змінити стратегічні рішення Кремля, показати Москві, що не вдається здійснити те, що вона хотіла. Він наголосив, увесь світ розуміє, те, що відбувається, це не громадянська війна і не якісь етнічні повстання. Це саме силова маніпуляція третьої сторони, тобто Росії. Учасники дискусії, екс-генсек НАТО Расмуссен і другий президент України Леонід Кучма зазначили, що нині покладають великі надії саме на Америку у вирішенні ситуації з Кремлем. Подробиці розкаже наш кореспондент Наталя Луценко. Вона на прямому зв'язку з мистецького арсеналу, де, власне, все і відбувається. Наталю, добрий вечір. Отже, які ще стратегічні плани озвучили сьогодні політики? Добрий вечір, Інно. Я хочу зазначити, що вже за хвилини прозвучать фінальні слова на 14-й зустрічі Ялтинська європейська стратегія. З промовою виступить засновник ЄС Віктор Пінчук, а також своє слово скажуть Тоні Блер та Олександр Квасневський. Але до цього тут говорили про дуже важливі та щемливі для нас теми. Це як повернути український Схід і Крим, і яким шляхом рухатися вперед. В першу чергу дискутували про повернення анексованого півострова. Андерс Фог Расмуссен вважає, підтримка Заходу України має стати константою у цьому питанні, а Америка повинна нагально надати нам летальну зброю. На його думку, Кремлю треба продемонструвати, які інструменти на боці України. Говорячи про повернення Сходу і Криму, відповідь проста. Україна має відновити повний суверенітет над всією територією. І це визнано Росією у Будапештському меморандумі. Ми повинні вжити максимальних заходів. Перш за все, американці мають думати про надання летальної зброї. Ви хочете Крим? Може, ви його і отримаєте одразу, але ви маєте йти цим шляхом. Росія не досягла цілей, які поставила перед собою, каже Курт Волкер. Американець вже показав себе як прагматичний переговорник, який розуміє, яким чином Москва веде гібридну війну. Росія вторглася до України і мала б зробити країну проросійською, доєднати до себе. А ваша держава, навпаки, стала більш прозахідною, об'єднаною та скептичною відносно Росії в цілому. Антиросійською, точніше. Це не заморожений конфлікт у вас, це гаряча війна. Введення миротворців на Донбас – дуже чутливе питання останні місяці. Проблема в тому, що Росія хоче, щоб серед миротворців ООН були росіяни, щоб місія розташувалася лише на передовій. Натомість Україна єдиним варіантом бачить те, що голубі шолони були на україно-російському кордоні та не пускали на Донбас зброю та найманців з Росії. На думку Андерса Фог Расмуссена, діяти варто лише демонструючи Москві, що на нашому боці Захід, який готовий діяти. Путін розуміє, що ціна продовження дестабілізації стала вищою. І можна дипломатичні процеси вести через чітко сформульовані загрози використання сили з нашого боку. Я згоден, щоб миротворча місія на Сході стала б реалістичною, треба сильний мандат, який підтримає ОБСЄ. А для цього треба тиснути на Росію. І тут мають враховуватися всі варіанти, в тому числі надання зброї Україні. Ми дійсно хочемо закінчення війни. Ми за всі каски, якого кольору не були. Голубі каски повинні захищати, в тому числі населення. А не миротворці одні повинні захищати миротворців других. Мама рідна, я ще такого так не чув. Те, що у голові у Путіна, розбирали американські та українські експерти. А день почався з хардток між Гройсманом та Сакуром. І про це вже розкаже Андрій Гетьман. Урядовий ранок на конференції ЄС. Прем'єр Володимир Гройсман резюмував, Україна була змушена перебудувати енергетичну систему, переорієнтувати наші ринки. Він наголосив, що припинилося економічне падіння і почалося зростання. Запровадили електронне декларування, успішно працює система державних закупівель «Прозоро». А далі прем'єр пройшов випробування важкої розмови. Так називається програма Стівена Сакура на BBC з традиційно гострими запитаннями до політиків. Гройсман заявив, боротьба з корупцією – завдання влади, зокрема і завдяки антикорупційним судам. Люди вірять, що корупція є проблемою у серцевині політики України. Недавно бачили депутата, який на камеру просив хабар, але він досі депутат. Як так може бути? Це символ системи, що насправді не сприймає корупцію всерйоз. Символ якраз є те, що сьогодні багато народних депутатів позбавлені своєї недоторканності для того, щоб здійснювати без будь-яких перешкод розслідування і притягнення до відповідальності. Я не можу дозволити собі ставити клеймо, хто із них винний, а хто ні. Те, що я бачив в відкритих джерелах інформацію про корупційні прояви і про розслідування, мене теж вражає. Я вважаю, я наголошую на цьому, я вважаю, що кожен, хто винен, має бути покараний. На конференції ЄС оголосили результати опитувань європейців. 58% готові до вступу України в НАТО і 48% у ЄС. Такі цифри радше втома європейців від кризи у самому ЄС. Але з іншого боку, українська влада має більше розповідати про успіхи нашої держави і наші цінності. Якби це були вибори, ми б з такими цифрами виграли голосування. 58% підтримки вступу України до НАТО показує, що європейці відчувають загрозу Росії для своєї країни і мислять стратегічно. Вони розуміють, що їх безпека підвищиться зі вступом України до Альянсу. Натомість голова Мюнхенської конференції з безпеки Вольфганг Ішингер закликає бути реалістами. Він каже, просто зараз НАТО навряд чи прийме нашу державу через війну з Росією, але радить їх діяти і не полишати стратегічної мети – членства в Альянсі. Я особисто поділяю амбіції України, але не бачу консенсусу щодо вступу. Як німець скажу вам, одна причина, чому об'єдналася Німеччина, тому що 20 років ми про це фактично не говорили. Ваш момент прийде. Ішингеру опонує екс-прем'єр Арсеній Яценюк. Україна для Путіна – особиста драма. Його головна мета – розбудова Російської радянської імперії, включно з Україною. Воюючи з Україною, Путін воює із Заходом. Росія Путіна – спадкоємець імперії. І Москва не може і не хоче говорити з сусідами, як з рівними. Кремль хоче лише наказувати. Ми живемо в постімперське время. Оно по своей сущности имеет характер болезненного синдрома. Журналіст CNN Фарід Закарія аналізує ситуацію Путіна. Він оточений противниками, союзників немає. Третина кордону з Китаєм, які мріють про Сибір, потім іслам і його вторгнення в Росію. Далі Європа, зокрема з Польщею, погіршені відносини. І при цьому Путін хоче правити довше за Брежнєва. Майкл Макфол був послом США у Росії. Каже, Путін не вірить у демократію і скрізь бачить руку ЦРУ. Путін казав нам, ви фінансуєте революції в Тунісі, Єгипті, Україні. Обама казав, ми лише реагуємо на події. Путін нам просто не вірив. Екс-міністр оборони США Роберт Гейтс каже, спочатку Кремль мав перемогу у гібридній війні, але потім Захід зрозумів його тактику. І Франція вже відкинула проросійську Марин Лепен. Німці готові перебрати опонента Кремля Ангелу Меркель. Нині ж велика загроза кібератаки, каже конгресмен Уіл Харт, який десятиріччя був таємним агентом ЦРУ і переслідував Аль-Каїду. От були атаки хакерів, ймовірно пов'язаних з Росією на українській електромережі. І де відповідь ООН? Політики і військові аналізують, як діяти під час конфлікту. Водночас лише справжні лідери беруть відповідальність і приносять мир своєму народу. Часто для цього необхідно йти на непопулярні кроки. Так діяв Шимон Перес. Він отримав Нобелівську премію за домовленості між ізраїльтянами і палестинцями. На честь 9-го президента Ізраїлю, який помер торік, засновник ЄС Віктор Пінчук започаткував окрему панель дискусій. Президент Шимон Перес був одним із найбільших друзів України. Він відвідував, як президент Ізраїлю, нашу конференцію тричі. Ми вирішили встановити нову традицію, щоб у нас була дискусійна мирна панель імені Переса. Перший промовець, екс-прем'єр Великобританії Тоні Блер, процитував Переса. «Мир буде тривким, якщо походитиме від сили, а не слабкості». Блер брав участь у мирному врегулюванні у Північній Ірландії і вважає, що його досвід буде корисним Україні. Досягти миру можливо лише з тими партнерами, які цього хочуть. З людьми, для яких переговори не спосіб обману чи намагання виграти час, щоб підготуватися до наступної фази конфлікту. Як і Перес, Блер переконаний, лідер має вести своїх людей до миру і часто казати «ні» своїм прихильникам. Лідери повинні мати чітке бачення майбутнього, щоб після завершення війни люди цінували мир і могли розвивати свою державу завдяки спільним цінностям. Андрій Гетьман, Дмитро Климчук, Факти ICTV.